Спірних питань під час пленарного засідання було багато. Обранці дискутували, один з депутатів навіть окуляри міському голові підкинув, щоб добре бачив усіх спікерів. Є? Є? Мої очки, щоб ви бачили, як я... Дякую, добре. У мене нормально все зрення. На посилення безпеки на пішохідних переходах депутати грошей не дали. Спершу хочуть дослідити, чи зменшать опудала поблизу зебр аварійність на дорогах. А от для школярів коштів не пошкодували. Відзавтра в громадському електротранспорті Дніпра діти їздитимуть безкоштовно, навіть на канікулах. Безплатний проїзд у міському електротранспорті дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, за умови пред'явлення єдиного квитка, учням закладів загальної середньої освіти за умови пред'явлення учнівського квитка. Для учнів та їхніх батьків це не єдиний подарунок від міської влади. Тепер батьківські комітети та школи отримуватимуть з міського бюджету гроші на покращення матеріально-технічної бази. Купуватимуть необхідне без посередників. Люди повинні самі визначати, що вони хочуть, вони повинні це спускати в централізованому порядку. Ми виділяємо 12,5 мільйонів гривень на цю історію. Не залишилися без грошей і ОСББ та ЖБК. Їм на програму співфінансування ремонтних робіт у будинках додатково виділили 10 мільйонів гривень. Ще півтора дали на модернізацію постів контролю за атмосферним повітрям. Погодили і муніципальну надбавку працівникам терцентрів. Їм доплачуватимуть з міської скарбниці. Сьогодні ми проголосували за 40% надбавку. Це, звісно, не так багато, як би хотілося, але, в принципі, це лишнім не буде. Депутати також вирішили, що незабаром в місті з'явиться комплекс утилізації тваринних відходів. А ще проголосували за прийняття на баланс міста насосного обладнання за НД району. Кажуть, це дозволить ефективніше боротися з підтопленнями на цій території. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».